64-річного громадянина України, капітана річкового теплохода, який врізався у прогулянковий човен у Будапешті, взяли під варту. За версією слідства, він допустив недбалість, яка призвела до масових жертв. Найближчим часом йому оберуть запобіжний захід. Нагадаю, ввечері 29 травня теплохід «Вікінг Сайджен» протаранив прогулянковий човен «Русалка». На кадрах з камер відеоспостереження видно, як більший за розмірами теплохід на швидкості доганяє катер, внаслідок чого той перевертається. На борту човна перебували 35 осіб, 33 туристи з Південної Кореї і двоє членів екіпажу. Семеро людей загинули, сімох врятували. 21 людину вважають зниклою безвісті. Прогулянковий катер «Русалка» збудували на Херсонському суднобудівному заводі 70 років тому. Угорська компанія придбала його 92-го року. Про це повідомляє місцеве видання з посиланням на судовий реєстр.